За 83, проти 0 отрималось 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Наразі запрошую до слова Коваленка Геннадія Петровича. Будь ласка. Пане Геннадію, традиційно прошу вкластись в регламент 3 хвилини. Будемо вам вдячні за розуміння. У День добровольця прошу всіх встати та вшанувати пам'ять полеглих на російсько-українській війні хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Звертаюся до депутатів, що неправомірних проєктів про відмову у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою виконавчого органу Київської міської ради, а саме Департаменту земельних ресурсів КМДА у розділі 3.11. Пункти звернення, зазначені у зверненні до Прокопіва Володимира Володимировича від 12 березня 2019 року за номером 08/5290. Члени ветеранської громадської організації, виконуючи рішення Київської міської ради, отримували мовчазну згоду на розробку проєктів земельного устрою і проплати по договорам з проєктною організацією товариства «Терапроєкт». Розробку самого проєкту землеустрою. Вимога у День добровольця від нас всіх полягає у наступному. Відокремити та поставити на поіменне голосування зазначені у зверненні громадської спільноти Асоціації ветеранів війни в місті Києві від 13.03.19 року за номером 08/5381, пункти до розділу 3.11. Після того, як пункти не наберуть голосів, прошу поставити на голосування ці пункти таким формулюванням: відхилити проекти рішень по пунктах та проголосувати одностайно. Прошу депутатів також прискорити створення постійної комісії Київради з питань ветеранів війни. Слава Україні! Колеги, є пропозиція в зв'язку з виступом змінити черговість і розглянути пункт 3, підрозділ 3.16. Я правильно розумію, що саме цей пункт мав колега? Колеги, перепрошую, в силу того, що в нас пішли накладки з пленарними засіданнями, ми мали щойно виступ, який стосується пункту 3.11 того пленарного засідання, яке ми тільки плануємо розпочати, за моїм прогнозом, десь через півгодини. І до цього розділу земельних питань сьогодні точно не буде в нас часу дійти, будемо розглядати їх в середу. Але заява в мене є. Я також прошу депутатів, які турбуються з цього приводу, під час розгляду цю заяву зачитати депутатському корпусу. Дякуємо вам за ваш виступ. Будемо враховувати ваші побажання під час розгляду цих питань. Колеги, наразі в будь-якому випадку пропоную змінити черговість і розглянути пункт про відмови в наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою
які знаходяться в цьому порядку денному. Їх у нас величезна кількість, 232. Олександр Григорович, ви будете доповідати? Колеги, ставлю на голосування питання щодо зміни черговості і розгляду пункту 3.16. Прошу підтримати. За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Я запрошую до доповіді керівника департаменту Оленича Петра Сергійовича. Перед тим, як він почне доповідати, колеги, поінформую вас з приводу подальших планів. Ми, я думаю, завершимо зараз розгляд цих питань, цього розділу. Після чого я внесу пропозицію всі питання, які були не розглянуті на цьому пленарному засіданні, додатком включити в наступне пленарне засідання, і ми будемо мати можливість розпочати нове пленарне засідання. Якщо не буде інших пропозицій, сподіваюся, така буде підтримана. Петро Сергійович, вам зручніше з місця чи з трибуни? Будь ласка, з місця доповідь керівника департаменту. Прошу. Петро Сергійович, ви доповідаєте весь розділ, будуть зауваження в колег, будемо розглядати пункти окремо. Прошу вас. Так, я ж номер справи тільки, так? І пункт. Номер справи і суб'єкт подання. І заявник. А, заявник. Прізвище, ім'я, по батькові, добре. І номер так, пункту. Пункт перший. Заявник такий-то, номер так, справи. Будь ласка. Доповідаємо. Розділ 3.16 про відмову надані дозволів на розроблення проєкту землеустрою. Пункт перший. Про відмову Гудковській Лілії Юрівні. Справа К-33-065. Пункт другий. Тімановському Павлу Олексійовичу. Справа К-32-789. Пункт третій про відмову у наданні дозволу Бреурош Людмилі Яківні. Справа К-319-16. Пункт четвертий про відмову Омальчуку Віктору Івановичу. Справа К-32-953. Пункт п'ятий про відмову Гудковському Сергію Олександровичу. Справа К-33-054. Пункт шостий про відмову Петриченку Валерію Петровичу. Справа К-33-034. Пункт 7. Про відмову надані дозволу про розроблення проєкту Міссюрі Оксані Анатоліївні. Справа К-32-924. Пункт 8. Про відмову Алісову Олексію Геннадійовичу. Справа К-32-911. Пункт 9. Про відмову Петриченку Сергію Валерійовичу. Справа К-32-845. Пункт 10. Про відмову Сілюченку Костянтину Сергійовичу. Справа К-32-909. Пункт 11. Про відмову Гудковському Сергію Олександровичу. Справа К-33-043. Пункт 12. Про відмову Гудковській Лілії Юрівні. Справа К-33-055. Пункт 13. Про відмову Лазарчук Анастасії Сергіївні. Справа К-33-087. Пункт 14. Про відмову Лазарчук Анастасії Сергіївні. Справа К-33-081. Пункт 15. Про відмову Петриченку Валерію Петровичу. Справа К-33-035. Пункт 16. Про відмову Лазарчук Анастасії Сергіївні. Справа К-33-079. Пункт 16. Про відмову Гудковському. 17. Пункт 17. Про відмову Гудковському Сергію Олександровичу. Справа К-33-059. Пункт 18. Про відмову Гудковському Сергію Олександровичу. Справа К-33-053. Пункт 19. Про відмову Лазарчук Анастасії Сергіївні. Справа К-33-082. Пункт 20. Про відмову Гудковській Лілії Юрівні. Справа К-33-067. Пункт 21. Про відмову Лазарчук Анастасії Сергіївні. Справа К-33-080. Пункт 22. Про відмову Власенку Олегу Вікторовичу. Справа К-32-838. Пункт 23. Про відмову Гудковській Лілії Юрівні. Справа К-33-069. Пункт 24. Про відмову Лазарчук Анастасії Сергіївні. Справа К-33-085. Пункт 25. Про відмову Гудковській Лілії Юрівні.
Справа К-33049. Пункт 26 про відмову Моршавці на Анні Іванівні. Справа К-32923. Пункт 27 про відмову Свірській Людмилі Михайлівні. К-319-18. Пункт 28. Деревині Варварі Ігорівні. К-32926. 29. Карпенко Роману Івановичу. К-32604. 30. Місюрі Ніні Миколаївні. К-32819. Враховуючи рекомендації управління правового забезпечення, пропонується підтримати проект рішення та у преамбулі проекту рішення цифри та знаки номер 529/0/12-53/12-03-18 замінити цифрами та знаками номер 527/0/12-53/12-03-18. 31. Лазарчук Анастасії Сергіївні, К-33084. 32. Кукоті Юлії Володимирівні, К-33011. 33. Гудковській Лілії Юрівні, К-33017. 34. Гудковській Лілії Юрівні, К-33051. 35. Тельбізову Ігорю Георгійовичу, К-33101. 36. Костюку Дмитру Сергійовичу, К-32914. 37. Карпенку Роману Івановичу, К-32912. 38. Короткій Олені Анатоліївні, К-33100. 39. Гриценюк Оксані Андріївні, К-33981. 40. Литвину Валерію Валерійовичу, К-32597. 41. Шкваруну Руслану Вікторовичу, К-33099. 42. Гудковському Сергію Олександровичу, К-33057. Петро Сергійович, перепрошую, секунду. Колеги, в кожного перед очима порядок денний, не буде зауважень, якщо буде називати керівник департаменту тільки пункт порядку денного і номер справи. Немає зауважень, будь ласка, Петро Сергійович, в такому форматі. 43-К-33-397, дякую. 44-й К-32-916, 45-й К-33-046, 46-й К-32-691, 47-й К-32-536, 48-й К-33-048, 49-й К-33-098, 50-й К-33-639, 51-й К-33-895, 52-й К-32-860, 53-й К-32-999, 54-й К-33-025, 55-й К-33-097, 56-й К-33-075, 57-й К-33-204, 58-й К-33-019, 59-й К-32-800, 60-й К-32-945, 61-й К-33-848, 62-й К-34-130, 63-й К-33-023, 64-й К-32-269, К-33-269, 65-й К-33-586, 66-й К-33-129, 67-й К-33-406, 68-й К-32-644, 69-й К-32-187, 70-й К-32-018, 71-й К-31-792 повторно, 72-й К-32-809, 73-й К-285-94, 74-й К-33-644, 75-й К-33-711, 76-й К-32-820. Враховуючи рекомендації комісії, пропоную підтримати проєкт рішення та в назві і по тексту проєкту рішення слово «Голдевський» замінити словом «Годлевський». А також в преамбулі проєкту рішення цифри та знаки 31.10.2017 замінити цифрами та знаками 17.01.2018. 77-й К-33-294, 78-й К-33-287,
79-й К-33-517, 80-й К-33-555, 81-й К-33-640, 82-й К-33-636, 83-й К-33-712, 84-й К-33-890, 85-й К-33-702, 86-й К-33-571, 87-й К-32-296, 88-й К-33-708, 89-й К-33-717, 90-й К-33-569, 91-й К-33-761, 92-й пункт був знятий, 93-й К-33-570, 94-й К-33-627, 95-й К-32-299, 96-й К-33-029, 97-й К-33-037, 99-й К-33... Нема 98-го. 97-й, одразу 90... Ага, 98-й ось. 98-й К-33-291, 99-й К-33-774, 100... Сотий, так, сотий К-33-658, 101-й К-33-688, 102-й К-33-760, 103-й К-33-701, 104-й К-33-666, 105-й К-33-780, 106-й К-33-553, 107-й К-32-294, 108-й К-32-292, 109-й 108-й К-32-295, 109-й К-33-239, 110-й К-33-288, 111-й К-33-424, 112-й К-33-302. Враховуючи рекомендації комісії та управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в назві по тексту проєкту рішення слово «Овстійчуку» замінити словом «Овстійчуку». 113-й К-33-76. Враховуючи рекомендації комісії та управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в назві по тексту проєкту рішення слово «Шматковський» замінити словом «Шаматовський». 114-й К-33-417, 115-й К-33-465, 116-й К-33-398, 117-й К-33-018. Враховуючи рекомендацію управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в назві та в преамбулі проєкту рішення цифри 19.03.2017 замінити цифрами 19.03.2018. 118-36-798. Враховуючи рекомендації управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в преамбулі проєкту рішення цифри 12039-0-12-53-12-03-18 замінити цифрами 12039-0-12-4-12-03-18. 119-й К-36-565. Враховуючи рекомендацію управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в преамбулі проєкту рішення слова та цифри «Витяг з містобудівного кадастру від 10 грудня 2018 року» замінити словами та цифрами «Витяг з містобудівного кадастру від 11 грудня 2018 року». 120-й К-34-133. Враховуючи рекомендацію управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в преамбулі проєкту рішення після слів «не відповідає містобудівній документації за функціональним призначенням» додати слова, цифри та символи. Згідно витягу з містобудівного кадастру, номер 3885-0-12-53-12-03-18 від 17.05.2018 року. 121-й К-36-559. Враховуючи рекомендацію управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в преамбулі проєкту рішення цифри 11-332-0-12-53-12-03-18 замінити цифрами 11-332-0-12-53-19-18. 122-й К-33-649. Враховуючи рекомендацію управління правового забезпечення, пропоную підтримати проєкт рішення та в преамбулі проєкту рішення після слів та додані документи додати слова та цифри та символи. Згідно витягу з містобудівного кадастру, номер 2491-0-12-53-12-03-18 від 28.03.2018 року.
123, К-333-779. Враховуючи рекомендації управління правового забезпечення, пропоную підтримати проект рішення та в преамбулі проекту рішення після слів «та додані документи» додати слова та цифри та символи. Згідно витягу містобудівного кадастру, номер 1835-0-12-53-12-03-18 від 7.03.2018 року. 124 К-33-693. Враховуючи рекомендації управління правового забезпечення, пропоную підтримати проект рішення та в преамбулі проекту рішення слова та цифри рішенням Київської міської ради від 27.10.2005 номер 354-38-15 та від 27.10.2005 номер 354-38-15 замінити словами та виключити цифри. Рішення Київської міської ради від 27.10.2005 номер 354-38-15. Ми також після слів «земельна ділянка передана у власність фізичної особі» додати слова та символи. Згідно з витягом містобудівного кадастру номер 2583-0-12-53-12-03-18 від 2.04.2018. 125 К-33-295, 126 К-36-521, 127 К-36-582, 128 К-36-557, 129 К-36-530, 130 К-36-776, 131 К-36-800, 132 К-36-515, 133 К-36-542, 134 К-36-601, 135 К-36-092, 136 К-36-549, 137 К-36-528, 8 36 528, 138 К-36-625, 139 К-36-543, 140 К-36-783, 141 К-34-311, 142 К-34-308, 143 К-33-776, 144 К-33-762, 145 К-33-699, 146 К-36-526, 147 К-36-516, 148 К-36-569, 149 К-36-553, 150 К-36-588, 151 К-36-527, 152 К-36-628, 153 К-36-561, 154 К-36-518, 155 К-36-554, 156 К-36-547, 157 К-36-525, 158 К-36-514, 159 К-36-799, 160 К-33-659, 161 К-33-660, 162 К-36-803, 163 К-36-786, 164 К-36-795, 165 К-36-793, 166 К-36-767, 167 К-36-785, 168 К-36-796, 170 169 К-36-782, 170 К-34-483, 171 К-34-190, 172 К-36-787, 173 К-36-805, 174 К-36-801, 175 К-36-790, 176 К-36-788, 177 К-36-778, 178 К-34-192, 179 К-33-978, 180 К-36-511, 181 К-36-513, 182 К-36-567, 183 К-36-595, 184 К-36-577, 185 К-36-546, 186 К-36-792, 187 К-36-794, 188 К-36-779, 189 К-36-780, 190 К-36-784, 191 К-36-570, 192 К-36-534, 193 К-36-535, 193 К-36-535.
Петро Сергійович, якщо не заперечуєте, я щоб ви передихнули, ковтнули водички, я вам допоможу. А чого тут вже кілька пунктів? 201-й. А 201-й був вже. Був вже. 202-й К-365-48, 203-й К-365-86, 204-й К-365-50, 205-й К-365-23, 206-й К-365-68, 207-й К-33-787, 208-й К-36-584, 209-й К-36-512, 210-й К-36-517, 211-й К-337-86, 212-й К-36-591, 213-й К-365-72, 214-й К-365-64, 215-й К-365-20, 216-й К-365-60, 217-й К-365-52, 218-й К-337-81, 219-й К-334-13, 220-й К-332-01, 221-й К-334-43, 222-й К-336-25, 223-й К-336-33, 224-й К-345-84, 225-й К-328-97, 226-й К-329-48, 227-й К-331-76, 228-й К-329-38, 229-й К-31-541, 230-й К-31-332, 231 К-334-79 і 232-й К-334-78. Всі пункти зазначені. Якщо не буде зауважень, будемо голосувати з рекомендаціями управління правового забезпечення, якщо такі були, і з правками профільної комісії, і знову ж таки, якщо такі були. Також звертаю увагу всіх колег, які турбувалися, що пункт номер 92 нами був знятий при формуванні порядку денного. Отже, маємо можливість голосувати всі пункти порядку денного. Всі пункти порядку денного, окрім 92-го, оскільки він був знятий, а також пункти 229-й, 230-й будемо голосувати окремо, тому що вони були комісією відхилені. Дякую, пане Андрію. Всі пункти зазначеного підрозділу ставимо на голосування за виключенням пункту 229 та 230. Голосуємо з правками і рекомендації. Прошу визначатись, колеги. За 82, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, 229 пункт К-315-41 був відхилений профільною комісією. Він розглядається в нас повторно. Якщо ми його поставимо, він не набере достатньої кількості голосів. Відповідно, він буде вважатись таким, що є відхилений. Ставлю його на голосування по суті. По суті ставлю на голосування. Нагадаю, що комісія по суті відхилила. Є пропозиція підтримати рішення комісії і не підтримувати цей проєкт рішення. Голосуємо його по суті. Номер 229. За 7, проти 1, утрималось 54, рішення не прийнято. Така сама ситуація в нас з пунктом 230. Я ставлю його по суті на голосування. Якщо не набере, буде вважатись таким, що відхилений. Прошу визначатись, колеги, по суті ставимо на голосування.
230 пункт К-313-32. За 0, проти 6, отрималось 67. Будь ласка, Олександр Григорович. Шановний Володимир Володимирович, я також прошу повернутися до розгляду четвертого питання в розділі 3.3. І це продаж на земельний тарак, право оренди земельної ділянки. Справа є 15.33. Олександр Григорович, що стосується мене особисто, я готовий підтримати таку пропозицію щодо повернення його в порядку денного, але розглядати вже в іншому пленарному засіданні. Да. Ставлю на голосування щодо повернення до розгляду, колеги, зазначеного пункт 4 в підрозділі 3.3 продаж. Повернення до розгляду. Прошу визначатись, колеги. За 66, проти 5, отрималось 2. Рішення прийнято. Шановні колеги, є пропозиція всі питання порядку денного, які не розглянуті на цьому пленарному засіданні, включити окремим додатком до порядку денного пленарного засідання, запланованого на 14.03.2019 року. Це сьогодні. Додаток буде роздано окремо на продовженні пленарного засідання, яке розпочнеться 14.03. Продовження буде 21.03. Ставлю на голосування пропозицію щодо перенесення питань, які були не розглянуті на пленарному засіданні, на наступне пленарне засідання. За 82, проти 0, отрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, всі питання перенесені до наступного пленарного засідання. Отже, вважаємо, що пленарне засідання від 28.02 вважаємо закритим. Для того, щоб відкрити нове пленарне засідання на 14.03, яке в нас було заплановане, нам потрібно провести реєстрацію шляхом поіменного голосування. Я прошу технічні служби запустити процедуру депутатів брати участь у реєстрації на нове пленарне засідання. Взяли участь в реєстрації 82 депутати Київської міської ради. Маємо кворум. Я оголошую пленарне засідання 8-ї сесії Київської міської ради 8-го скликання відкритим. Шановні колеги, в порядку денному запропоновано до розгляду 286 питань, зокрема 17 загальних питань, 5 питань власності, 264 питання містобудування та землекористування, а також додаток, який вам буде роздано окремо. Є пропозиція прийняти порядок денний за основу. За 84, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Шановні колеги, у кого є пропозиція щодо наповнення порядку денного невідкладними питаннями? Будь ласка, Юлія Лобан. Дякую. Колеги, звертаю вашу увагу і інформую вас, що на Погоджувальній раді ми проговорили питання
щодо внесення як невідкладного проекту рішення про затвердження угод, укладених Київським міським головою від імені Київської міської ради з метою реалізації проекту «Міський громадський транспорт України». Ставлю на голосування питання щодо включення цього проекту рішення до порядку денного. Прошу визначатися. За 64, проти 0, утрималось 6. Рішення прийнято. Не бачу більше пропозицій, колеги. Ставлю, є пропозиція прийняти порядок денний у цілому. Колеги, прошу всіх, в кого є пропозиція. Колеги, для зняття зараз надам слово всім, хто запишеться, всім, хто має пропозиції щодо зміни черговості. Прошу зараз відкликати запис до слова, і після затвердження порядку денного в цілому я надам вам можливість це зробити. Щодо зняття, колеги, Олег Боднарчук, прошу. Олег Бондарчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, прошу підтримати зняття питання пункту 17 розділу «Загальні порядку денного» про ініціювання розірвання договору оренди на право тимчасового користування землею на умовах оренди на Межигірській. Хочу нагадати, що це питання стосується тенісних кортів, які існують на цьому місці вже більше 10 років. Там тренуються діти, спортсмени. І ми це питання розглядали на нашій комісії з питань законності, розглянули питання, виявилося, що там нема таких суттєвих порушень, які би призводили до того, щоб розірвати цей договір оренди. Тому що, по суті, орендар виконує всі умови договору оренди на сьогодні. І це розірвання договору оренди призведе до того, що втратиться ще один спортивний об'єкт в Києві. Хотілося б звернутися до міської влади, що потрібно розвивати і будувати нові об'єкти, а не руйнувати існуючі вже. Дякую. Підтримайте, будь ласка. Ставлю на голосування пропозицію Олега Боднарчука. Прошу визначатись. За 33, проти 0, утрималось 39. Рішення не прийнято. Володимир Бондаренко, прошу. Дякую, Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Отут є восьмий пункт в розділі загальних питань про деякі питання розміщення тимчасових споруд торговельного, побутового, соціального, культурного та іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності в місті Києві. Це питання розглядалось частково нами, ми заслухали громадян, які отут проводили мітинги. І я вважаю, що ми з ними домовилися, що поки що це питання відкладається, сьогодні не буде розглянуто. І вони поїхали задоволені цим, що продовжать перемовини з цього приводу, і, можливо, знайдений буде компроміс. На сьогодні це питання буде виглядати не зовсім коректно, якщо ми його будемо розглядати. Тому прошу його зняти сьогодні з розгляду, а в наступному періоді, тобто на наступному засіданні, ми його розглянемо. Дякую. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію Бондаренка щодо зняття цього. Колеги, прошу бути уважні. Пункт 8 загальних, в розділі загальні щодо зняття. За 28, проти 1, утрималось 39. Рішення не прийнято. Сергій Гусовський, будь ласка. Шановні колеги, на погоджувальній раді пішли згоди про щодо зняття пункту 2.2 порядку денного. Там йдеться про внесення змін до рішення Київської міської ради від 22 грудня 2015 року про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності та громади міста Києва цілісних майнових комплексів дитячих юнацьких спортивних шкіл. Там два пункти, тобто один виключається школа «Маяк», а інша додається школа «Восток». І це два питання, по кожному з них є в суді справи, і відповідно ми домовилися на погоджувальній раді. Прошу вашої підтримки зняти це питання з розгляду. Дякую. Дякую, пане Сергію. Підтверджую, на погоджувальній раді було прийнято рішення з цього приводу, одноголосно підтримане всіма присутніми на погоджувальній раді головами фракцій.
Ставлю на голосування пропозицію пана Сергія щодо виключення пункту 2 з розділу 2. За 73, проти 0, утримались 1. Рішення прийнято. Сиротюк, прошу. Юрій Сиротюк, Юрій Сиротюк, прошу зняти пункт 16 про внесення змін до рішення Київської міської ради від 13 листопада 2014 року про затвердження міської програми створення оновлення містобудівної документації у місті Києві. На попередній погоджувальній раді ми вже казали, і розмовляючи з одним архітектором, що ми просимо підготувати нову програму створення оновлення містобудівної документації і не вносити більше змін в програму, яка втратила свою чинність. Дякую. Підтверджую, була така розмова на погоджувальній раді. Ставлю на голосування. Прошу визначатись, колеги. За 42, проти 0, утрималось 23. Рішення не прийнято. Колеги, я звертаюся до вас з проханням виключити пункт 15 порядку денного, оскільки він втратив свою актуальність. Прошу підтримати зняття 15 пункту. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Також виключити з порядку денного пункт 3 з розділу загальний, також в зв'язку з втратою актуальності. Прошу підтримати. За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, Володимир Бондаренко. Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги, у мене таке враження, що таке протаскування або протискання питання, яке пов'язане з діяльністю малих архітектурних форм, а також діяльністю малих підприємців, веде до того, що наша фракція не буде підтримувати цей план в цілому. Я думаю, що ми будемо не одні. І порядок денний не буде підтриманий, тому вибачте, якщо ми себе так поведемо, це тільки тому, що от така настирлива ведеться політика на протягування цього питання. Дякую. Володимире Дмитровичу, я не є фахівцем по суті цього проекту рішення, але з точки зору регламенту я не сприймаю зауваження щодо протягування, бо це питання не було включено як невідкладне, воно пройшло всі процедури згідно регламенту, розглядалось на президії. Не було зауважень щодо його включення ні від комісії, ні від голів фракцій. Також я не чув зауважень на погоджувальній раді ні від одного з голів фракцій. Сказати, щоб це питання хтось кудись ховав від когось, воно було оприлюднене на сайті Київради дуже довго, і всі могли з ним ознайомитись і дати свої зауваження до нього. Хоча сприймаю вашу позицію і розумію її причини. Колеги, ставлю на голосування питання щодо затвердження порядку денного в цілому з усіма проголосованими змінами. Прошу визначатись. За 68, проти 7, утрималось 5. Рішення прийнято. Колеги, я звертаюсь до вас з запитанням щодо наявності у будь-кого з депутатів конфлікту інтересів, чи наявності у будь-кого з вас інформації щодо наявності конфлікту інтересів у будь-кого з ваших колег. Поки думають депутати записуватись до виступу, я зачитаю ті заяви, які надійшли до президії на стенограму. Вважаю, що заява зачитана головуючим в президії є особистим повідомленням депутата про конфлікт інтересів. Отже, колеги, повідомляє про конфлікт інтересів, про потенційний конфлікт інтересів В'ячеслав Непоп, і інформує нас, що отримається від обговорення і голосування по
питанню кадастрової справи А-255-95. Також є заява від депутата Андрієва, що йому 4.03 стало відомо про потенційний конфлікт інтересів щодо проєкту рішення про затвердження міської цільової програми розвитку транспортної інфраструктури міста Києва. А також є заява від Вадима Сторожука, який інформує, що утримується від голосування та обговорення проєкту рішення номер 2 розділу 3.4 про поновлення договору оренди земельної ділянки товариство «Київводоканал». Всі заяви від депутатів будуть долучені до матеріалів пленарного засідання. Будь ласка, щодо конфлікту інтересів записані Владислав Михайленко, Володимир Гончаров, прошу. Оскільки був перенесений розділ 3.5 з минулого порядку денного від 28.02, в порядок денний сьогоднішнього засідання заявляю про потенційний конфлікт інтересів по кадастровій справі А-244-58. Дякуємо вам. Будь ласка, Олександр Гончаров. В порядку денному пленарного засідання від 28.02.2019 року в підрозділі 3.5 було передбачено розгляд питання щодо передачі товариству з обмеженою відповідальністю керуючої компанії «Дружба» земельної ділянки для влаштування експлуатації та обслуговування тимчасово відкритої автостоянки на перетині вулиці Сулеймана Стальського та вулиці Братиславського у Деснянському районі міста Києва. Справа А-24-458 від 16.12.2018 року. Враховуючи те, що нами було проголосовано перенесення даного питання додатком до пленарного засідання від 14.03.2019 року, прошу вважати потенційним конфліктом інтересів по даній справі і долучити подану заяву на минулому пленарному засіданні до матеріалів справи. Копію вже долучимо, бо оригінал в матеріалах минулого пленарного засідання. Вадим Сторожук. Дякую. Так само хочу зазначити, що в попередньому порядку денного було питання, що стосувалося середнього підприємства ПРАТ АК «Київводоканал». Прошу долучити моє звернення, копію мого звернення до порядку денного при наступному розгляді. І так само підтверджую зачитану мою заяву по розділу 3.4, рішення, проект рішення номер 2. Дякую. Дякую. Владислав Михайленко, прошу. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, просив би змінити черговість і першим розглянути питання 8 порядку денного. Це дійсно актуальне питання, дійсно сьогодні люди присутні виступали з цього приводу. Цього рішення вкрай очікують кияни, тому просив би не затягувати цей процес і розглянути питання сьогодні. Це проєкт рішення про деякі питання розміщення тимчасових споруд торгівельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності в місті Києві. Володимир Бондаренко з цього приводу, я так розумію. Будь ласка. Володимир Володимирович, вибачте, що я ще раз применю це слово насчет протягування. Пан Михайленко, може ви заявили про конфлікт інтересів? Було би цікавіше нам усім. Чи немає такого конфлікту? Якщо немає, то голосуйте. Але я закликаю не підтримувати це. А бізнесменів, малих підприємців, які чують нашу розмову, зважте на те, хто підтримує в залі ваше знищення. Ті політичні сили, які або ті фракції, які тут є, вони себе сьогодні покажуть. Чи це буде одна, чи друга, чи третя фракція. Зважте при виборах, потім вибирайте тих людей, які вас підтримують, а не той бізнес великий, який хоче захопити сферу вашої діяльності. Дякую. Дякую, Володимир Дмитрович. Міщенко з цього приводу? Олександр, з цього? Ставимо на голосування пропозицію Михайленка щодо зміни черговості і розгляду пункту 8 пунктом першим. Чи невідкладним, я не... пунктом першим. Прошу визначатись. Пункт 8 змінити на пункт перший. А Рєпін готовий доповідати? Немає.
За 53, проти 10, утримались 1. Рішення прийнято. Олександр Міщенко, прошу. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, оскільки порядок денний, який ми не доголосували і перенесли на наступне засідання, я хочу заявити також про можливий конфлікт інтересів в розділі 3.13, в розділі 3.14, справа А 25.555. Про розірвання договору оренди земельної ділянки для будівництва житлового будинку у збудованому придбаному приміщенні на березі вулиці Казиміра Манлевича та вулиці Лабораторний в Лисівському районі міста Києва. Дякую, Олександр Олегович. Святослав Кутняк, будь ласка. Я б хотів би зробити заяву від фракції. Я прошу уваги киян, можна навіть і депутатського корпусу. Ми зараз обговорюємо про конфлікти інтересів, а я хочу розказати, які у нас конфлікти інтересів у деяких індивідів є в Шевченківському районі. От є такий пан Бродський Олександр, який зараз, крім того, що засіває весь Шевченківський район, там подарунковими наборами різними, крім того, що квиточки в білети роздає, я б хотів би зазначити, що є такий проект, де агітація в школах. Знаєте, ми кажемо, що заборонена. Так я от хочу зазначити, і виконавчого органу в тому числі, як у нас виконується рішення щодо агітації в школах. От є такі брошурки, які вчителі, тільки вдумайтесь, вчителі роздають, щодо таких координаторів, як Олександр Бродський, де кажуть, що це залиште собі обов'язково, подивіться, який я великий молодець. І це вчителі роздають дітям, щоб ви розуміли. Це є агітація. Наступний момент. Агітація є, це коли стоять відповідні лавочки, відповідні стенди з відповідними громадськими організаціями, наближені так само до депутатів, які представляють фракцію «Єдність», в тому числі бувша команда Пилипишинів. Наступний момент. Ми також можемо розуміти і сміятися, але коли, наприклад, у нас народному депутату Левчуку не дають приміщення в школі в неробочий час для проведення зустрічі просто і порушують закон України про статус народних депутатів, їм не дають дозвіл. А тут вчителів заставляють роздавати таку агітацію. Більше того, корінь зла полягає в тому, тому що у нас в управлінні освіти Шевченківського району є така пані Ярова, яка в 2014 році напряму збирала у директорів підписи на підтримку пана Пилипишина. І коли ми кажемо про агітацію в школах, я закликаю виконавчий орган тут розбиратися з такими речами і не допускати політичної агітації взагалі будь-якої. Я вже мовчу про підкуп, який зараз тотально відбувається в Шевченківському районі. Хай це вже правоохоронні органи дають оцінки, як у нас кандидати деякі, які мітять в парламент, роздають матеріальні блага. Але щодо агітації в школах, я вважаю, що це неприпустимо, коли роздають брошурки. Я пам'ятаю тут дискусію, полку, яка у нас була тут в стінах, коли ми кажемо, можна агітація, не можна, забороняється. Але, вибачте, неприпустимо, коли обличчя деяких кандидатів роздаються вчителями перед уроками дітям. Я вважаю, що такі речі неприпустимі. І закликаю виконавчий орган розібратися, в тому числі з директорами шкіл, які це поощряють і роблять. І в тому числі з управлінням освіти Шевченківського району, яке використовує освітню сферу із року в рік вже, поки є там пані Ярова, виключно як політичні інструменти для деяких кандидатів, які дуже добре з ними співпрацюють. Дякую. Колеги, я звертаюсь зараз ні до кого конкретно, до фракції, в принципі. Ми дійсно домовлялися, що на початку кожного пленарного засідання в разі необхідності може бути виступ від фракції з заявою. Я звертаюсь до вас з проханням не в цих виступах бути обережними і не ображати своїх же колег. Зараз був згаданий Олександр Бродський, є наполягання від нього, зобов'язаний надати йому слово для репліки. Будь ласка, Олександр Якович. Бродський Олександр, фракція «Єдність». Ну, я хочу подякувати колегам за такий піар. Це дійсно в рамках громадського бюджету. В рамках громадського бюджету 27 шкіл, де я співавтором є цих проєктів, виграли певні кошти на певні проєкти. І зараз разом з батьками цих дітей, разом з дітями, ми втілюємо в життя саме ці проєкти. Хочу заявити від фракції і від себе особисто. Ми ніколи не кидали дітей і з школами як працювали, так і будемо працювати. Що стосується тих майданчиків, які ми встановили, і відповідно нашого рішення мали бути інвентаризовані і взяті на баланс, їх ніхто не бере на баланс. То хто за ними буде доглядати? Тому ми за ними доглядаємо і будемо доглядати. Поки міська влада не візьме на себе відповідальність і не візьме ці майданчики на баланс і не буде за ними доглядати, будемо це робити ми. А діти в школах
мають прекрасні проекти, і вони виграли. А те, що дехто з депутатів сам нічого не робить і каже, і ви нічого не робіть, ну то їхня позиція. А ми робили і будемо робити. Дякую. Питання невідкладне. Да. Нормально? Дякую. Шановні колеги, ми маємо без одної хвилини шосту. Я на права головуючого подовжую час пленарного засідання. Володимир Дмитрович, спробую виконати повноваженнями головуючими вашого прохання. Продовжую час пленарного засідання на 30 для сформулюю правильно, для зачитання депутатських запитів, а також розгляду питання, яке було внесено як невідкладне, але не довше, ніж на 30 хвилин. Якщо не буде інших пропозицій, тоді так і завершимо. А порядок не встигаємо по часу, якщо ви не внесете пропозицію іншу щодо порядку ведення пленарного засідання. Шановні колеги, отже, депутатських запитів до нас надійшло, оформлених згідно регламенту, 31. Першим зачитаємо запит Олега Бондарчука до директора КП «Керуюча компанія обслуговування Дніпровського району» щодо виконання умов договору від 9.11.17. Від Вадима Васильчука до міського голови про надання інформації щодо підстав прийняття рішення про знесення басейну Олімпійського резерву на вулиці Курнатовського, 20 в Дніпровському районі. Від Івана Картавого три запити. Перший до міського голови щодо встановлення дитячого майданчика на території закладу дошкільної освіти номер 301. Наступний теж до міського голови щодо утеплення фасадів будинку номер 4 на вулиці Братиславській. Наступний до голови Деснянської РДА в місті Києві щодо проведення ремонтних робіт фасаду бойлерної на вулиці Мілютенка, 11. Від Святослава Кутняка два запити. Один до міського голови щодо проведення ремонтних робіт покрівлі даху будинку номер 3/2 на вулиці Татарській в Шевченківському районі. І другий до міського голови щодо будівництва каналізаційних мереж для приватних будинків на вулиці Бердянській, вулиці Богорній, Ясногірській, Чаплигіна, Бацьківській, Ризькій, Невській, Цулукідзе, Магістральній, у провулку Чаплигіна, Бакінському, Бердянському, Щусєва, Ризькому, Орловському у Шевченківському районі міста Києва. Від Наталі Маслової три запити до міського голови. Всі спрямовані щодо проведення перерахунків послуги з гарячого постачання громадянці Франковій. Наступний щодо проведення перерахунків за послуги з центрального опалення Губський. Наступний щодо проведення перерахунків за послуги з централізованого опалення мешканців будинку номер 5 на проспекті Свободи в Подільському районі. Від Вікторії Мухи депутатський запит до Київського міського голови щодо недостатньої кількості хліба та хлібобулочних виробів за встановленими цінами в об'єкті роздрібної торгівлі на вулиці Клавдіївській, 23/15. Від Олени Овраменко до Київського міського голови щодо проведення ремонтних робіт по відновленню зруйнованого асфальтного покриття дороги навколо ДНЗ «Берегиня» вздовж будинків номер 57, 59, 61, 63, 69, 71 на вулиці Райдужній в Дніпровському районі міста Києва. Від Віталія Павлика до Київського міського голови щодо вжиття належних заходів з технічного переоснащення спалювального заводу «Енергія» КП «Київтеплоенерго». Від Вадима Сторожука до голови Подільської РДА в місті Києві щодо ремонту в під'їзді, ремонту покрівлі та заміни вікон між поверхами в будинку номер 19 на вулиці Світлицького в Подільському районі. Від Вадима Сторожука цілий ряд запитів до голови Подільської РДА щодо утеплення торцевої стіни зі сторони першого під'їзду будинку номер 24 на вулиці Світлицького. Також до пана Смірнова щодо проведення капітального ремонту сходових клітин в житловому будинку номер 19 на вулиці Лесі Українки. Також до голови Подільської адміністрації щодо проведення капітального ремонту покрівлі будинку на вулиці Світлицького, 24А. Також до голови Подільської РДА щодо ремонтного асфальтобетонного покриття прибудинкової території між будинками номер 21, номер 25 на вулиці Світлицького та будинком номер 21 на вулиці Червонопільській у Подільському районі. Наступний теж до пана Смірнова щодо зміни вікон на сходових клітинах у будинку номер 28Б на проспекті Свободи у Подільському районі. Наступний голови Подільської РДА щодо ремонту покрівлі будинку номер 18 на вулиці Межовій у Подільському районі.
Наступний теж пану Смирнову щодо заміни вікон на сходових клітинах будинку номер 28В на вулиці Світлицького у Подільському районі. Наступний щодо відновлення асфальтобетонного покриття прибудинкової території будинку номер 27 на вулиці Світлицького. Наступний щодо проведення капітального ремонту покрівлі будинку на вулиці Межовій 23 у Подільському районі. Наступний щодо встановлення бойлерів, встановлення оновлення меблів та доукомплектування дитячих майданчиків ЗДО номер 45 на вулиці Межовій 17 в Подільському районі. Наступний щодо докомплектування та що ж таке дитячого майданчика, встановлення паркану та заміни лавок біля під'їздів номер 1-4 будинку номер 4 на проспекті Свободи в Подільському районі. Наступний щодо недопущення неналежного виконання робіт у сквері на проспекті Свободи в Подільському районі. Наступний щодо проведення ремонту ліфта в під'їзді номер 1 на проспекті Свободи 38 у Подільському районі. Наступний генеральному директору КП «Київпастранс» Лєвченку щодо збільшення кількості автобусів на автобусному маршруті номер 72 та автобусному маршруті в режимі маршрутного таксі номер 502 у Подільському районі. Два запити від Юрія Серетюка до Київського міського голови щодо функціонування маршруту номер 212 у Голосіївському районі. А також до Київського міського голови щодо ситуації, яка склалася на Петропавлівській площі в Оболонському районі. І останній запит від Павла Тесленка до Київського міського голови щодо відновлення послуги телефонного зв'язку та радіомовлення у мікрорайоні ДВРЗ Дніпровського району міста Києва. Колеги, це всі запити, які були подані до секретаріату міської ради і оформлені згідно чинного регламенту. Не бачу бажаючих щодо оголошення додатково їх з трибуни, тому ставлю на голосування питання щодо підтримки депутатських запитів. Колеги, прошу повертатись, займати свої місця і підтримати задане питання. За 62, проти 0, утримались 0, рішення прийняте. Готові доповідати цей? Є доповідач по питанню затвердження угод? Шановні колеги, всім дякую за роботу в пленарному засіданні оголошується перерва. Всіх чекаю на продовження пленарного засідання, яке відбудеться 21 березня о 10:00. Пропоную виконати Державний гімн України.